Дія друга сцена друга. Не в змозі розлучитися з Жульєтою, Ромео залишається в саду капулеті. Тим часом дівчина, не підозрюючи, що в саду хтось є, виходить на балкон. Відтак Ромео стає мимовольним свідком її сердечних таємниць. Жульєта, Ромео, о, навіщо ти Ромео? Зміни своє ім'я, зречися батька. Як ні, то присягни мені в коханні. І більше я не буду каполеті. Ромео убік Послухать, чи відповісти відразу Джульєта, лише твоє ім'я, мій ворог лютий, а ти це ти, а зовсім не Монтекі. Що є Монтекі? Та ще так зовуть лице і плечі, ноги, груди, руки або якусь частину тіла іншу. О, вибери собі нове ім'я. Та що ім'я, назви хоч, як троянду. Не зміниться в ній аромат солодкий, хоч як назви Ромео, він Ромео. Найвища досконалість вже при ньому, хоч би він був і зовсім безменний. Оскинь же, скинь своє ім'я, Ромео, воно ж не є тобою, і взамін візьми мене усю. Ромео Ловлю на слові назви мене коханим і умить я вдруге охрещусь, і більш ніколи не буду зватися Ромео. Джульєта. Мій слух не похопивши й сотні слів із уст твоїх, а голос я впізнала. Хіба ти не Ромео, не Монтекі, Ромео, О, ні свята знай, що не те не інше, якщо вони для тебе осоружні. осорожні. Як ти зайшов сюди, скажи, навіщо, як міг ти перелізти через мур? Адже високий він і неприступний. Згайдайно, хто ти, смерть тебе спіткає, як з наших, хто тебе застане тут. Ромео, кохання принесло мене на крилах, і не змогли цьому завадить мури. Кохання, може, все і все здолає, твоя рідня мені не перешкода. Джульєта. Вони тебе уб'ють, коли побачать, Ромео. В очах твоїх страшніша небезпека, ніж в двадцяти мечах. Поглянь лиш, ніжно, і мені ненависть їхня не страшна. Жульєта. Моє лице ховає маска ночі, але на нім пала дівочий стид. Що ти в цю ніч мої слова підслухав? Хотіла б я пристойність зберегти від слів своїх відмовитись хотіла б, хотіла б я. Та годі прикидатись мене ти любиш? Знаю, скажеш так, тобі я вірю, з мене досить слів. О, не клянись, зламати можеш клятву. Недурно ж кажуть, що з любовних клятв сміється сам Юпітер. О, Ромео, скажи, якщо ти любиш правду щиро, коли ж вважаєш, переміг мене? Занадто швидко я тоді насуплюсь, скажу уперто ні, щоб ти благав, інакше ні, ні за що в світі, ні. Так, мій Монтекі, так я нерозважна, і, може, легковажною здаюсь. Повір мені, і я вірніша буду, ніж ті, що хитро удають байдужість. Ромео, клянусь цим місяцем благословеним, що сріблом облива верхи дерев. «Жульєта, о, не клянися місяцем зрадливим, який так часто змінює свій вигляд, щоб не змінилася твоя любов. Ромео, то чим я поклянусь, «Жульєта, не треба зовсім. Або, як хочеш, поклянись собою душі моєї чарівним кумиром, і я повірю. Ромео, без нагороди так мене покинеш, «Жульєта, Якої ж нагороди хочеш ти? Ромео, повинна ти в коханні присягти. Джульєта, я присяглась раніше, ніж ти просив. Проте я хотіла б клятву ту забрати. Ромео, забрати клятву? О, навіщо люба? Джульєта, щоб бути щедрою і знов віддати. Та ж я того жадаю, що вже маю, як море, доброта моя безкрая, як море, дна немає і любов. Що більше їх я віддаю тобі, то більше їх у мене зостається, а їм немає меж. Розлучаючись, Ромео і Джульєта вирішили якнайшвидше повінчатися поте від рідних. Увечері наступного дня чернець, брат Лоренцо здійснив над ними обряд. Щастя закоханих було безмежне, однак незабаром його затьмарили страшні події.